Вітаю вас, 17 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Успішна робота Збройних сил України в Криму. Зранку наші воїни відмінусували радіолокаційну станцію системи протиповітряної оборони. Повідомляє про це управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Спалену купу заліза замість техніки окупанти побачили біля села Роздольне. А ще сьогодні зранку Москва прокинулася від гучних вибухів. Телеграм-канали повідомляють про яскраві спалахи на електропідстанції. Близько 8 ранку в столиці країни-терористки засвітився район Щербинка. Це зафіксували камери відеоспостереження. Такий самий спалах стався днями у Челябінську, після чого половина міста залишилася без світла. Одна людина загинула через обстріл Авдіївки. Повідомляють про це в обласній військовій адміністрації. Зранку окупанти поцілили по місту з артилерії. Пошкоджені кілька приватних будинків і багатоповерхівка. За минулу добу росіяни обстріляли Селидівську громаду. Там пошкоджені будинки. Ще одна людина загинула і одна поранена в Мирнограді. В місті пошкоджені багатоповерхівки і прибудова до готелю. Руйнування зафіксували в Костянтинівці. Ворог обірвав лінію електропередач. Зачепило також газопровід, приватні будинки і гараж. У Сіверську побито інфраструктурний об'єкт. Через ворожу атаку загинув житель Береслава. Росіяни обстріляли також токарівку на Херсонщині. Поранили жінку, вона зараз у лікарні. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Під атакою шахедів напередодні був Херсонський район. Одна людина загинула і ще одна поранена. Увечері 29 січня росіяни скинули дві керовані авіабомби на село Шляхове. Унаслідок обстрілу пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди. Минулося без постраждалих. Загалом за добу окупанти випустили 272 снаряди з мінометів, артилерії, систем залпового вогню, танків та авіації. Цілили російські снаряди в житлові квартали населених пунктів. Що це було? Гучна новина про можливе звільнення головкома Валерія Залужного неслась інтернетом. Інформацію почали ширити ціла низка телеграм-каналів, блогери посилались на різні джерела. Залужного мав нібито замінити Кирило Буданов, який нині очолює головне управління розвідки Міноборони. І пізніше прес-секретар Володимира Зеленського запевнив, що Залужного не звільняли. Відповідного указу так і не з'явилося на сайті Офісу президента. Але авторитетне видання «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела в Офісі президента і в оточенні головкома написало: Зеленський зустрічався з Залужним. Він запропонував написати заяву про відставку, той відмовився і сказав, що це право Верховного Головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Що це за кадрові ігри, кому і для чого вони потрібні, розбиралась Марта Шикула. Не надто медійний Валерій Залужний напередодні ввечері вкотре став топовим у соцмережах. Світлини головкома неслися в усіх стрічках. Тільки поруч із посмішкою головного військового країни новина про його звільнення. Валерія Залужного зняли з посади. Інформація про звільнення головкома почала ширитися в українських телеграм-каналах, а згодом і медіа, які посилалися на анонімні джерела. Мовляв, Залужного звільнили, указ скоро буде. А на крісло головнокомандувача Збройних сил України вже нібито готується нинішній керівник військової розвідки Кирило Буданов. Поки українці чекали офіційних заяв, соцмережі спалахнули. Більшість військових, які ще дожили до цього часу, професійні, відважні, розумні, сміливі, вже після купи поранень, контузій, проблем зі здоров'ям, воювати продовжували виключно на авторитеті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. І тільки на цьому ґрунтувалася ця боротьба, перш за все, всередині кожного з нас. Бо відчували підтримку, відчували постійну підтримку і допомогу. Якби цю повномасштабну війну не очолював Валерій Федорович, всі би давно списались по здоров'ю, але розуміли, що не маємо можливості і шансу підвести головкома. Чоловік каже, Залужного знімають. Мені, чесно, аж дурно зробилося. Це якась капітуляція. Що робити? Як на це все впливати? Хто, як не він, непідконтрольний, що не дає планів безглуздим офісам пре... Що відомо достовірно? Розмова Зеленського з Залужним була. Рішення про звільнення було озвучене. Зеленський чекав, що Залужний подасть заяву, але той навіть не зреагував. Невдовзі про ситуацію повідомили блогери і свою думку про звільнення висловив його величність народ України. Як казала мені одна бабця, а що люди скажуть? Люди сказали – ніт. Офіційні коментарі з'явилися приблизно за 2 години. Першими написали у Міноборони. Шановні журналісти, одразу відповідаємо
говоримо всім – ні, це неправда. Але що саме мали на увазі у міністерстві, було незрозуміло, адже деякі телеграм-канали раніше писали, що нібито звільнили керівника Міноборони Рустема Умєрова. Водночас подання на звільнення головкома може зробити саме міністр оборони. Згодом відреагували й в Офісі президента. Прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров у коментарі ЗМІ сказав, що президент головкома не звільняв. Якщо моделюємо ситуацію, що глава держави вирішив, що так треба зробити, ну, наприклад, у нього є якісь підстави, і він має вийти і пояснити це. І це правильна комунікація. Вийди до людей і скажи, вийдіть вдвох і скажіть. І тоді це ми розуміємо, що всі ж державники, всі розуміють країну у війні, і ти вважаєш, що в тебе вичерпні аргументи, чому треба зробити так, ну їх треба пояснити країні, і треба вийти і не боятися сказати. То що це було? Політологи припускають, це міг бути вкид з Офісу президента, щоб побачити реакцію суспільства на імовірні кадрові перестановки. Таку технологію на Банковій використовують часто, кажуть аналітики. Це нібито соціологічне опитування у жорсткому форматі для збору інформації і подальших висновків. По факту побачили знов таки реакцію суспільства. Тут Банкова може зробити для себе певні висновки, якщо буде вважати за потрібне, звичайно, щодо того, як суспільство на такі речі буде реагувати. Ну і можливо дещо змінити стратегію подальших якихось кроків, відклавши це питання, яке ну достатньо давно вже розглядається. Ну на якісь там інші часи. Тому що ну зараз знов таки суспільство продемонструвало, що це ну буде колосальна помилка. Бо окрім того, головком це людина, яка не лише керує веденням бойових дій, а це ще людина, якій довірилися народ та армія. Зміна командира, зміна командувача, зміна головкома – це ну, виведення, не виведення з ладу, а ускладнення роботи управлінського апарату Збройних сил на певний час. Це не добрий варіант. Більш того, я скажу, що Валерій Залужний за період своєї роботи, хотів сказати, діяльності на посаді главкома, має особисте бачення ведення бойових дій, стратегії Збройних сил України і може їх відстояти, і це головне. Відстояти не тільки перед ворогом, а і довести до наших партнерів, довести отчасти і до нашого військово-політичного керівництва. Війська я особисто безмежно поважаю Валерія Залужного. Якщо казати про напрямок БПЛА, наш профільний, він, як головнокомандуючий, зробив неймовірні кроки для того, щоб цей напрямок став можливим в військах і достатньо активно розвивався. Що стосується загалом будь-яких кадрових ротацій, і це не стосується виключно головнокомандуючого, має бути, за моїм переконанням, достатньо потужно вилаштована комунікація з суспільством тих людей, які приймають рішення. В противному випадку це неможливо. Що стосується подальших дій, тут мені б дуже хотілося, щоб комунікація, вона все-таки була, я вдруге про це кажу, відкритою і прозорою. Чому? Тому що будь-які незрозумілі речі, вони в країні викликають певний суспільний резонанс і негативні настрої. Їх підхоплює Російська Федерація, і як наслідок ми отримуємо дуже і дуже негативні явища всередині нашої держави. А ще за ситуацією пильно спостерігають наші західні партнери. Розмови довкола питання заміни Залужного існують давно. Треба віддати належне нашим партнерам. Вони завжди дотримуються протоколу і публічно про такі речі не говорять. От на рівні непублічному я боюся, що якісь сигнали можуть бути передані, і сигнали, м'яко кажучи, не позитивного характеру. Тому що ну, знов таки все ж залежить від того, що є причиною там можливих таких кадрових ротацій. Військовий чинник, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Чинник політичний, скоріш за все, так, але це і є проблема, тому що яка політика може бути під час війни. Тому я думаю, що ну, за реакцією наших партнерів також на Банковій дивилися, і, можливо, те, що вони побачили за закритими каналами, ну, їм не дуже сильно сподобалося. Змінити головкома президент має право, як і призначити на його місце того, кого вважає за потрібне. Тільки під час повномасштабної війни це як пройтися лезом ножа. Він також бере на себе відповідальність за
наслідки такого рішення. Тобто тут тільки одного бажання мало. І це стримує відправити Залужного у відставку так, як це було з десятками інших. Про наслідки – це як іти ва-банк. Чи новий головнокомандувач одразу вирішить усі проблеми з фронтом, з організацією оборонних укріплень, з новою стратегією перемоги? Чи буде здатний організувати дієздатний генштаб? Чи навпаки стане розчаруванням і психологічно доб'є наші оборонні позиції? Це і про настрої у війську, і настрої в тилу. Зрештою, і настрої серед наших донорів та партнерів. От яка задачка з усіма невідомими. Поки на Банковій роблять висновки після всіх чуток про своє звільнення, Валерій Залужний у соцмережах опублікував світлину з робочого кабінету разом із начальником генштабу, але без жодного підпису. Марта Шакула, П'ятий канал. Світло дорожчати поки що не буде. Уряд не планує підвищувати тарифи на електроенергію цієї зими. І про це на засіданні Кабміну повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ціна залишиться 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Продовжуємо підтримувати українські родини та зберігаємо пільговий тариф на електроенергію для населення. Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення. Після того, як 50% енергосистеми вразили ворожі ракети та дрони, ми провели масштабні ремонти і додали енергетиці 2,2 гігават потужності. Також збільшили до 1,7 гігават наші можливості імпорту електроенергії завдяки повній синхронізації із мережею НТСОІ. Україна може отримати доходи від заморожених російських активів. Відповідний механізм узгодили посли країн ЄС, а зокрема Україні передадуть прибутки від заблокованих активів Центробанку РФ. Кошти переказуватимуть на спецрахунок, і вже з цього спецрахунка безпосередньо віддадуть Києву на відбудову. Станом на 23-й рік Євросоюз заморозив близько 200 мільярдів євро активів Центробанку РФ. Лише за перші 9 місяців минулого року доходи від відсотків становили 3 мільярди євро. При цьому прибуток зростає постійно. І тепер рішення про передачу доходів Києву мають одностайно ухвалити всі країни ЄС. Водночас про конфіскацію самих заморожених суверенних активів і передача їх Україні поки що не обговорюється. 122 мільйони євро військової допомоги виділять Україні Нідерланди. Рішення ухвалили після зустрічі у форматі «Рамштайн» минулого тижня. Більшість коштів, майже 90 мільйонів євро, скерують на закупівлю артилерійських боєприпасів. Ще 25 мільйонів передадуть Міжнародному фонду із питань України, який очолює Велика Британія. З нього держави спільно закуповують зброю безпосередньо у виробників, зокрема системи протиповітряної оборони, боєприпаси, запчастини. Решту, 10 мільйонів євро, Нідерланди виділять на посилення кіберзахисту Міністерства оборони і Збройних сил України в межах IT-коаліції. А загалом на 24-й рік Нідерланди заклали для України 2 мільярди євро військової підтримки. Наслідки удару по американській базі у Йорданії поранено 40 військових. Кількість уточнили у Пентагоні. Раніше повідомляли про кілька десятків постраждалих. Напередодні, нагадаю, безпілотник вдарив по американській базі на північному сході Йорданії. Загинули 3 військових. США покладають відповідальність за напад на угруповання, які підтримує Іран. В Тегерані свою причетність заперечують. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що відповідь США на цю атаку може бути багаторівневою, багатоетапною і розтягнутою в часі. На тепер ми виявили понад 40 поранених. Ця кількість може зростати. Що ж до відповідальності за удар, це має ознаки підтримуваного Іраном терористичного угруповання Катаїб Хезбола. Проте наші команди не мають остаточних висновків. Ми продовжуємо аналізувати ситуацію. Ми знаємо, що за цим стоїть Іран, який продовжує озброювати та оснащувати ці групи для здійснення таких нападів. І ми, безумовно, притягнемо його до відповідальності. В адміністрації Джо Байдена готують потужну відповідь за удар по своїй базі в Йорданії. Про це повідомляє видання CNN. Однак спостерігатимуть за реакцією Ірану, щоб не викликати ескалації. Бойовики, яких підтримує Іран, більше як 1,5 разів націлювались на військові об'єкти США в Іраку і в Сирії. Тож терпець увірвався. Республіканці вимагають від Байдена завдати нищівного удару по базах бойовиків. Останньою краплею стала атака на американську базу на північному сході Йорданії.
Українці не можуть зробити вдома F-16, але вже самі виготовляють безпілотники. Народний дрон – це проєкт військової Марії Берлінської. Допомогти знищувати ворога і техніку тепер може кожен. Інструктори фонду вчать робити дрони. Проєкт не замінить серійне виробництво, але фронту допоможе. Що це за проєкт і чи зможе Україна цьогоріч виготовити мільйон FPV-дронів, розкаже Віталій Залевський. Зробити семидюймовий дрон тепер може кожен. Такий проєкт запустив фонд «Вікторі Дронс». І це, на думку очільника Мінцифри, допоможе зробити мільйон FPV-дронів за рік, про який раніше говорив президент. Спробувати зробити небезпечну пташку вирішив киянин Андрій. Він проходить спеціальний курс і показав нам свій перший дрон. Обов'язок кожного, хто тут, допомагати кожному, хто на фронті. Вже готовий дрон Андрій надійшла інструкторам «Вікторі Дронс». Вони його протестують і передадуть воїнам ЗСУ. Дрони дуже важливі на передовій. Вони рятують життя наших воїнів. Війна – це трошки гра грошей, як не крути. І якщо отакий FPV-дрон за умовних $400 зможе полетіти і знищити за $100 000 якусь техніку, ну це дуже великий результат. Курс триває 2 тижні і повністю безоплатний. Навчатимуть інструктори фонду. Підтримують проєкт «Народний дрон» і ветерани війни. Декілька пташок Сергія вже допомагають на полі бою. Кожен дрон він називає іменем загиблого побратима. Це два таких процеси. Поки держава не налагодила і не запустила процес серійного і масового виготовлення дронів, то військові залюбки використовують в своїй роботі ті дрони, які, як умовно кажуть, збирають на кухні. Тил може допомогти робити небезпечні подарунки для російських окупантів. Проте це не замінить серійне виробництво небезпечних пташок, переконані фахівці проєкту «Крила помсти». Вони можуть виготовляти до 100 000 дронів за 2 місяці, каже розробник безпілотників Вадим Кодачігов. Утім, жодного контракту за проєктом держава не підписала. Я звертаюся до держави і кажу: держава, де ж мої замовлення? А мені кажуть: та ви знайдіть собі покупця, а потім ми домовимось. Я дуже переживаю за життя своїх бійців. Я не хочу, щоб вони ходили в атаку з автоматами. Я хочу, щоб вони хіпчили русню, знаходячись на безпечній відстані. Критикують ініціативу «Народний дрон» і у соціальних мережах. Деякі критики вважають, що таким чином держава перекладає відповідальність на громадян. Проте цим проєктом автори хотіли нагадати владі, що потрібно перевести економіку на військові рейки та робити ставку саме на ударні дрони. Промислове виробництво, серійне виробництво, уніфіковане, стандартизоване, неможливо замінити таким чином. Але що можливо, так це популяризувати, якби цю галузь, дати українцям ті знання, які насправді будуть завжди потрібні, бо це про майбутнє. Уряд виділив 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів. І за цією програмою вже закуповують небезпечні пташки українського виробництва, розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Приватні виробники зайшли в цей ринок. У нас більше 200 компаній, які виробляють ці дрони. У нас долучилося до виробництва FPV і державні заводи. І на сьогоднішній день у нас є державні заводи, в яких контракт на виробництво дронів вже перевищує контракти на інші продукти, які були там історично характерним для цих виробництв. Мільйон дронів цьогоріч будуть у наших військових, обіцяє міністр. А допомогти знищувати техніку та ворога може кожен українець. Для цього треба зареєструватися на курс «Народний дрон» та придбати необхідне обладнання. Віталій Залевський та Орест Пона, 5 канал. Отримати допомогу і нові знання в Дніпрі відкрили хаб для людей з вадами слуху. Деякі лекції там читатиме заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов просто з передової. Про що він розповідатиме і яку допомогу можна отримати в цьому центрі, розкаже Наталя Москаленко. Марина має вади слуху. Через це, каже, потрібен певний час, щоб порозумітися з людьми. Раніше жінка працювала на заводі у Дніпрі. Знадобилося 5 років, щоб її змогли розуміти колеги. Був колектив невеличкий такий, да, там, але ну, ми спілкувалися добре. Але, наприклад, там з лікарем не могла там поспілкуватися, там потрібно було переписуватись. Попри труднощі, Марина каже, що не відчувала дискомфорту під час спілкування, але поліпшувати свої знання та навички ніколи не завадить. Саме за цим прийшла до нового хабу, який відкрили у Дніпрі. Як показати?
ось так, новий жест. Створити хаб вирішила Анна Аршиннікова. В її родині є людина з вадами слуху, тож вона знає, з якими проблемами вони стикаються. Ми хочемо, щоб кожен був освічений, кожен розумів, які в нього є права, які є обов'язки, і як ми маємо будувати державу на підґрунтях чесності, доброчесності, рівності та спроможності в усіх сферах. Тому що це дуже важливо наразі. До хабу можуть звертатися не лише люди з вадами слуху. Двері відчинені також для військових та ветеранів. Фахівці нададуть психологічну та юридичну допомогу, а експерти допоможуть здобути нові знання через низку лекцій. Наприклад, про історію України та військову юриспруденцію розповідатиме Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Вже відбулася перша лекція. Її слухали півсотні людей, серед них 10 військовослужбовців. За основою я буду працювати в онлайн-режимі через такі месенджери, як Zoom, Skype, Viber, для того, щоб мати змогу, не відволікаючись від служби, давати соціальні лекції. Коли будуть відпустки, звісно, буду приїжджати і працювати в цьому форматі офлайн, вже тет-а-тет для людей. Всі послуги хабу безоплатні. Нині заклад працює лише у Дніпрі. Проте отримати послуги онлайн можуть охочі по всій Україні завдяки підтримці міжнародних партнерів. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5-й канал. Часі новин на цьому. Поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з 5-м далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій.